Слова про любов Божу, милосердя. Ця любов Божа показує нам, що джерело її від Бога походить. І свята людина показує, що можна в своєму житті проявити любов Божу. Святий Зигмунд Гораздовський показує, людина, яка зв'язана з цим місцем, була на цій землі, не відірвана від землі, і святий не відірваний від землі. І ось він нам показує, що можна бути святим. І святість дає Бог тобі святість. Ми теж говоримо, що можна бути милосердним, по-людському можна бути милосердним, але є ще християнське милосердя. І християнське милосердя нам перевищує наші можливості, християнське милосердя. І святий Ян говорить, не ви мене вибрали, я вас вибрав. Це містерія. Таємниця святого Яна, не ви мене вибрали, я вас вибрав. Мені здається, що це на світі все вирішую я. Я вирішую, куди піти, що зробити, яке буде життя суспільства, все я вирішую. Але фактично я нічого не вирішую. Все Бог вирішує, а я тільки перешкоджаю Богу. Своєю нетерпеливістю, своїм недостатком любові, я перешкоджаю Богу. Ось це християнське милосердя, це те, яке не перешкоджає Богу. Не ви мене вибрали, я вас вибрав. Я вас вибрав. Я скажу більш, може, простими словами. Не ви собі дали життя. Бог дав нам життя. І ось за це треба кожний день Богу дякувати. Кожна хвилина, кожне моє дихання, биття мого серця – це дар Божий. Дар Божий. Ми дякуємо за це місце, за те, що тут перебував святий Гораздовський. Зигмунд Гораздовський. І ця людина далі живе серед нас. Не у наших спогадах. Не в спогадах. А дійсно знаходиться в якимсь присутності. Ми це називаємо святих святих обцювання, не знаю, спілкування, так, спілкування святих. Вода милосердя тече від Бога, любов тече від Бога. На що спосібна людина, яка не знає Бога, ми бачимо жахливі історії. Події в історії. Людина, яка хоче побудувати тут, на землі, рай. Що це перетворюється? Ми це всі знаємо дуже добре. Дай Боже, щоб цей святий, якого ми сьогодні вспоминаємо, допровадив нас до любові з Богом. Щоб ми зрозуміли, що не ми себе вибрали, Бог нас вибрав. Щоб нас Бог, нас був нашою любов'ю.